Переглядаючи повоєнні фото Тернопільського озера, знаходимо цікавий знімок, на якому зображений пам'ятник герою-матросу, а на дальньому плані видніється один із двох теплоходів, які курсували озером ще далеко до появи всім відомого героя Танцорова. Пам'ятник герою-матросу, що був символом центральної пристані Тернопільського ставу, виявляється, існує і по сьогодні. Чимало старожилів міста ще пам'ятають монумент «Моряк» неподалік надставної церкви. Повернути цю скульптуру на попереднє місце – з такою ініціативою виступили активісти. Про цей пам'ятник я, як і свого часу більшість тернополян, дізнався чисто випадково. Я взагалі на одному з інтернет-форумів дізнався про нього, що він якраз тут стоїть, в цьому місці. Я до того весь час вважав, що він був десь знищений після того, як знову там проводили там реконструкцію, зміни на набережні Тернопільського ставу, навіть в той радянський період, тоді так багато дуже не цінували чого. І що десь міняли, все, що не треба, викидали просто. Я так само думав, що і матроса так само цього викинули. Але ні, з'ясувалося, що він якраз стоїть в цьому місці і прийшов, подивився, навіть був здивований, що він в такому дуже хорошому стані. Понад півстолітня скульптура із тесаного каменю разом із багатьма іншими схожими монументами створювала на набережні Ставу єдиний архітектурний ансамбль. Моряк, як його називали в народі, ніби символізував оборону міста – Тернопільського озера. На початку 90-х була так звана епоха перейменувань та руйнацій, коли було демонтовано та знесено безліч радянських пам'ятників та різних меморіальних таблиць. Більшість жителів міста вважали, що матроса демонтували та знищили, а гості Тернополя про його існування просто не знали. Чому для нового розташування монумента обрали віддалене і заховане між деревами і кущами місце на так званій циганці, можна лише припустити. Я не знаю, з яких причин його сюди перенесли. Напевно, тому що готель «Чайка» належить Товариству сприяння обороні України. Можливо, тому. Я не знаю, я так не заглиблювався в деталі про причини, чому перенесли цей пам'ятник. От. Далі, наступний момент, чому я за перенесення пам'ятника, це те, що Тернопіль, попри те, що не знаходиться на березі моря, Тернопіль є морським містом. Так. Тому що ми маємо підшефний корвет «Тернопіль». До нас час від часу на запрошення міської ради приїжджають моряки з наших військово-морських сил. Буквально минулого чи позаминулого року, я точно не скажу, був навіть проведений невеликий парад для моряків на набережні нашого озера. Подарунок зробили наші військові моряки екіпажові теплохода «Герой Танцоров». У 2010 році, наприкінці серпня, нашим хлопцям з теплохода подарували прапор військово-морських сил. Вони той прапор зараз бережуть і вішують на флагшток поруч із державним прапором на День військово-морських сил України, а також на великі державні свята – День Незалежності, День міста. Нині Антон Марчевський провів опитування у соціальних мережах, де понад 60% із майже 1500 тернополян висловилися за повернення пам'ятника герою-матросу на попереднє місце. Абсолютна більшість людей, там більше 60%, висловилися за те, щоб його повернули на попереднє місце. Близько 23%, я точно зараз не скажу, бо я вже кілька днів як не бачив голосування, були проти цього. І десь орієнтовно 17 чи скільки там лишається відсотків, дали відповідь мені все одно. Там 50-50. Були закиди там противників перенесення цієї скульптури, які були, що це там радянська скульптура, радянський пам'ятник. Для чого нам тої радянщини? Давайте, якщо щось робити, щось нове. Я сам в принципі погоджуюсь. Так, для чого нам щось таке, якщо воно не цікаве було щось в радянський період, то звичайно не треба робити. Але якщо взяти
ті кращі, все краще, що було в той період зроблено, тому що ну, це ж не робила власне радянська влада, да? Це ж не все робила суто радянська влада, це робили так само і люди, тернополяни, які тут жили. От. Багато тернополян садили парк, багато тернополян власне, створювали це озеро і пам'ятають, як це робили. І, власне, оця скульптура так само, вона хоч і була масовою свого часу, скульптурою масового виробництва, але цих скульптур зараз залишилося, я так розумію, дуже мало, буквально одиниці. І колись було, справа в тому, що колись було дуже багато, там тисячі, десятки тисяч, а потім якось їх поступово і не стало. Їх почали знищувати ще тоді, ще в ті радянські часи, десь 70-ті, 80-ті роки. Таких скульптур, як матрос, нині залишилися одиниці. Адже це не лише історія Тернополя, окраса набережної чи привабливий туристичний об'єкт, а й своєрідний символ – спогад про море. Один з коментаторів у соціальній мережі навіть сказав, що для мене наше Тернопільське озеро – це як міні-море. Воно ніби в нас воно і озеро, але в нас є і теплоходи, є пляжі. Набережна взагалі як міні-Ялта виходить, тобто оформлена в такому кримському стилі, так званому, тому що є і колони стоять. Їх зараз, слава Богу, що їх вже відреставрували, побілили, дуже гарно все виглядає. І, до речі, ще один момент, чому того матроса варто туди перенести, тому що він був там встановлений в той період, коли і формувалася власне вся набережна. Тобто ті колони, які зараз стоять декоративні на набережній, вони ставилися одночасно з цим матросом. Десь, можливо, раніше, десь, можливо, пізніше, але все це був єдиний архітектурний ансамбль.